Елементарні правила протипожежної безпеки рятують життя. Про це не втомлюються повторювати рятувальники. З настанням осені вони розпочали рейди, нагадують про важливість правильної експлуатації пічного опалення. Лише цьогоріч через ігнорювання цих правил згоріла сотня хат і загинуло 5 людей. Спершу рятувальники відвідують багатодітну родину Сніжани. У хаті тепло, піч уже працює наповну. Холодно, все тут кожен день, а як не сильно, то через день. Попіл вичищаю через день. На кухні одразу ж помітне перше порушення. Речі після прання розвішані просто біля печі. Поряд бігають діти. А ти знаєш при пожежі, який номер телефону? Знаєш, який? Обов'язково кликати дорослих. Таке порушення характерне для багатодітних родин. У сім'ї Наталії теж шестеро дітлахів. Переконує, піч без нагляду не лишає. 24-26, щоб у нас було так. Тому що є і маленький хлопчик, мене ще саме менченький, то треба, щоб було так. І у цій хаті рятувальники теж роблять зауваження. Речі сушити не можна і тріщини обов'язково заробити, тому що холод прийде, опалювальний сезон. Уважно коментарі слухають і дітлахи. Вони діляться знаннями протипожежної безпеки. А з сірниками можна бавитися? Ні. Не можна. А чому не можна бавитися? Бо можете хату запалити. Так, може виникнути пожежа. А от піч у пані Марії ледь не зразкова. Вона пофарбована, а поряд немає легкозаймистих речей. Хоча це лише другий рік, як жінка навчилася топити дровами. Вона переселенка з Луганщини, де подібного досвіду не мала, бо ж користувалася газом. Приходили до мене, звісно, об'яснили все, що торіщин не було, щоб жар ніде не вилітав, щоб все нормально було. Ну, ми ж не малі діти, ми ж самі це розуміємо. Самотні, багатодітні, а тепер ще й внутрішньо переміщені особи. Особлива категорія людей, до яких рятувальники навідуються після настання холодів. Щороку не втомлюються нагадувати головні правила, які рятують життя. Перевірити, чи немає тріщин, чи є металевий лист перед топковим отвором, чи потружена сажа. І ось такі три елементи, які запобігають виникненню пожежі при експлуатації пічного опалення. Лише цьогоріч було зафіксовано 101 пожежу, де загинуло 5 людей через порушення правил експлуатації пічного опалення. У 2022-му таких випадків було на третину більше. Рейди рятувальники продовжуватимуть весь осінньо-зимовий період. Ірина Васюра, Денис Кононенко, подробиці телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».